Особенно это просто сочно. Слухай, треба відходити, шифер зараз почне вибухати. Він вже вибухав. Зараз ще вибухне. Зараз може осколок попасти в око. Давай, йдемо. Чесно, радий відійти звідси. Так, бо шифер стрьомно. Непонятно, що тут взірвається. Так, тут зараз. Ти пропустив, а тут гаряче. Ти викликав? Що? Ти дзвонив, ні? Їдуть, поїхали, бо ти. Я сам тільки що дзвонив. Що то горить? Тут є хата горить, чи що? То хата чи то остання? Я от не знаю, та то воно не хата вже буде. А то власника немає, ні? Сказали, що виїхали, але курва довго їдуть. Курва, я не Кажуть, там газова установка. Серйозно? Ну щось таке чув. Це ви можете купити зараз. Ага, треба знімати. Ти теж можеш знести. Ти веселий, блядь. Якийсь скручений. Блядь, ми зараз можемо всі підлетіти і купити. Треба було сьогодні взяти ту відеокамеру, знаєш? Серйозно? А мені хочеться плакати, що в мене немає камери гарно. Немає, ні. Та там нікого не було, спокійся. До речі, не буде.
Ні, то сарабі. Майно їхнє. Зараз їдуть. Зараз їдуть. Тобто не здали. Це машина. Що той? Біда в тому, що твоя камера ніхера не знімає, а моя звісна. Мені здається, це буде мати більше перегляді, ніж твій блог. Андрій. Просто мосі. Ми прийшли на сам початок пожежі, по суті. Ми почули, як вона почала. Ми ж йшли, нічого не розкрутили. Потім прийшли на людей, що не було. Дивіться, скільки народу. Тримай. То сарай був, да? Thank you.
Ну, як мінімум, наляпаєтесь.